Один з найпоширеніших міфів про УПА звучить так: вони воювали лише проти СРСР. Але якщо це правда, чому є документи про бої УПА з німцями? Чому радянська влада проводила проти них величезні за обсягом і за своїм масштабом операцій? І чому ця війна тривала навіть після закінчення Другої світової війни, коли вже німці були переможені? Сьогодні в цьому відео розберемося, проти кого насправді воювало УПА. Але перш ніж говорити про УПА, потрібно зрозуміти одну важливу річ: у якому світі взагалі з'явилася ця армія. Як взагалі так сталося, що навколо історії УПА існує досі настільки багато і різноманітних суперечливих тверджень? Для одних УПА – це символ боротьби за українську незалежність, для інших – суперечливий і складний епізод Другої світової війни. І проблема в тому, що протягом десятиліть історію повстанського руху пояснювали дуже і дуже спрощено. З одного боку, існувала радянська пропаганда, яка намагалася представити УПА як ворогів радянської держави і взагалі як незаконні збройні формування. З іншого боку, часто виникала інша крайність – спроба пояснити всю історію повстанців однією простою формулою. Але реальність війни на українських землях у 1940-х роках була набагато складнішою. Україна опинилася у центрі конфлікту між двома тоталітарними системами. З одного боку нацистська Німеччина, з іншого – Радянський Союз. І обидві ці держави розглядали українські терени і українські території не як потенційну державу, а як, власне, простір для власної влади, ресурсів і контролю. Саме тому для багатьох українських підпільних організацій постало питання, чи взагалі можлива боротьба за незалежність у ситуації, коли навколо діють одразу кілька великих військових сил. І відповіддю на це питання стала поява, власне, самого повстанського руху. Але щоб зрозуміти, чому УПА вела бойові дії одразу проти різних сил, потрібно повернутися трішечки назад. До моменту, коли українські землі опинилися між двома режимами, які фактично визначили події Другої світової війни на, власне, цих теренах. Бо без цього контексту історія УПА виглядає набагато простішою, ніж вона була в той час насправді. А тепер подивімося, у якій ситуації опинилася Україна на початку 1940-х років. Щоб зрозуміти, чому взагалі виникла українська повстанська армія, маємо глянути на ситуацію, в якій, власне, Україна на той час опинилася на початку Другої світової війни. Друга світова війна почалася в 1939 році, тому, по факту, на початку 40-х років ХХ століття. В 1939 році у Європі вже стояла така величезна напруга, і сама вся Європа, вона вже була по факту на порозі великого конфлікту. Після підписання пакту Молотова-Ріббентропа Німеччина і Радянський Союз фактично поділили між собою значну частину Східної Європи. Молотов – це був міністр закордонних справ СРСР, і Ріббентроп, відповідності з німецького боку, так само міністр. Вони між собою уклали цей пакт про ненапад між нацистською Німеччиною і Радянським Союзом, і в ньому вони також фактично поділили, якщо конкретно брати, то Польщу, але по факту всю Східну Європу, які території, які терени, що відходить Німеччині, що відходить Радянському Союзу. Тобто, власне, цей пакт по факту і визначив початок і всі передумови Другої світової війни конкретно в Європі. У вересні 1939 року почалася війна проти Польщі. Західна частина України, яка до того перебувала під польською владою, опинилася під контролем Радянського Союзу. Спочатку німці напали на Польщу, Радянський Союз вирішив трошечки вибрати таку стратегію вичікування. Вони трошечки пізніше також, можна сказати, напали, війшли на терени Польщі, але якщо німці вони йшли як загарбники, де вони хотіли відповідності захопити Польщу, то Радянський Союз він йшов під, так би мовити, соусом захисту цих
теренів, території, і відповідності вони йшли, мається на увазі війська Радянського Союзу, вся їхня система йшли як визволителі, миротворці, і цей дуже гарний, красивий прийом, який по сьогоднішній день, на жаль, Росія в відповідності використовує. І, власне, для дуже багатьох людей це означало різку зміну політичної системи. Разом із радянською владою прийшли нові структури управління, нові закони і новий контроль над, власне, тогочасним польським суспільством. Почалися репресії проти тих, кого радянська влада вважала політичними противниками. Сотні тисяч людей були депортовані або заарештовані. Депортація – це масові переселення, тобто в відповідності висилка людей там на терени Сибіру, і на далекий схід, в відповідності по території Радянського Союзу. Але вже через буквально 2 роки ситуація знову різко змінилася. У червні 1941 року Німеччина напала на Радянський Союз, тобто вона по факту порушила оцей пакт Молотова-Ріббентропа, вона спрацювала на випередження, бо Радянський Союз також по факту готувався до нападу на Німеччину. Гітлер випередив Сталіна, і ставка була зроблена на Бліцкриг, ось на план Барбаросса, що Німеччина швидко зможе покласти край Радянському Союзу. Ось, це була операція, яка швидко перетворила територію України на один із головних театрів війни. Чому? Бо німці тоді ключових було 3 фронти і напрямки просування. Це, зокрема, Україна, це була Білорусь, і відповідності з північного боку. Ось, зокрема, по факту на білоруському напрямку німці досягли, напевно, найбільших, можна сказати, успіхів, бо вони майже дійшли до Москви, але розвернули, об'єднали з угрупуванням військ, які діяли на теренах України, щоб, власне кажучи, Крим захопити, всі промислові ресурси, власне, України. Радянські війська відступали, а на їхнє місце приходила німецька адміністрація. Це про терени України і відповідності Польщі в той час. Для частини українського населення спочатку виникла надія, що ця зміна влади зможе якимось чином привести до появи української державності. Але дуже швидко стало зрозуміло, що німецьке керівництво, воно має зовсім інакші плани, і їм не потрібна незалежна Україна, вони ніяким чином не будуть це забезпечувати і, власне, цьому сприяти. Україна розглядалася як джерело ресурсів для, власне, німецької економіки. Тому всі наші промислові терени, ще, можливо, заводи, які не знищив Радянський Союз або не зміг евакуювати і так далі, воно все мало працювати на Німеччину, тому і наші чорноземи вони вагонами вивозили в Німеччину людей, які також на німецьких заводах, власне кажучи, працювали. Тобто наші території, терени України, вони розглядалися просто як, власне кажучи, ресурсний придаток для забезпечення всіх тих задач, які стояли на той час перед Гітлером. Території підкорювалися окупаційній адміністрації, яка контролювала всі аспекти тогочасного життя. Це економіку, сільське господарство, і, зокрема, політичне життя. Будь-які способи створити незалежні політичні структури, вони не підтримувалися і всіляко вони придушувалися, щоб ніяких таких спроб, власне, українське населення не робило. Фактично, українські землі опинилися під владою ще одного такого самого режиму, який не передбачав ніякої незалежності. І саме в цій ситуації починають формуватися різні підпільні рухи. Їхня логіка була досить зрозумілою. Чому? Якщо жодна з великих держав не планує створювати українську державу, то боротьбу за неї просто потрібно вести самостійно. Тобто не потрібно там, скажімо так, надіятися на німців чи надіятися на Радянський Союз, на кого то би не було, а самим потрібно виборювати, власне, своє право на, власне, незалежність. Саме тому починає з'являтися підпільні структури, які поступово переходять до збройної боротьби. Вони діяли переважно в лісових районах і намагалися створити власні мережі підтримки серед місцевого населення. І поступово з цих структур, власне, почали формуватися організована сила, яку ми сьогодні знаємо як Українська повстанська армія.
ну або скорочено УПА. Але важливо зрозуміти також ще одну певну річ. На момент її формування на території України вже діяло кілька різних військових сил. По-перше, це були німецькі окупаційні війська, з другого боку це була, власне, радянські певні партизанські загони, які також діяли на території України, і всіляко теж намагалися боротися з окупантами-німцями. Також різні підпільні організації, а також місцеві збройні формування. І саме тому майбутня боротьба УПА не могла бути простою війною проти одного єдиного ворога. Чому? Бо вона з самого початку розгорталася, власне, у значно складнішому середовищі. І тепер варто подивитися, як саме виникла ця армія і які завдання вона, власне кажучи, ставила перед собою. Поява Української повстанської армії не була випадковою. Вона стала результатом одразу кількох процесів, які розгорталися на українських теренах ще до початку Другої світової війни. Однією з ключових сил, що, власне кажучи, діяла в підпіллі, це була Організація українських націоналістів, або скорочено ОУН. Ця організація виникла ще у міжвоєнний період і ставила перед собою мету створення незалежної української держави. Після початку війни її структури почали діяти значно активніше. Чому? Бо, по-перше, загроза військова, по-друге, кращі умови для, власне, діяльності, і тому, звичайно, що відбулася активізація саме в період вже війни Другої світової. У різних регіонах формувалися підпільні мережі, які намагалися організувати спротив будь-якій владі, що не визнавала української державності. Але перші роки війни показали, що політичного підпілля було недостатньо. Тобто не можна було проводити якісь агітації, якісь заклики, якісь там банери, брошурки і так далі. Цього було недостатньо для того, щоб справді реально постала незалежна Україна, власне кажучи, в ті часи. Ситуація на місцях ставала дедалі складнішою. Німецька адміністрація посилювала контроль над територіями, радянські партизанські загони почали активніше діяти в лісових районах. Зростала напруженість між різними силами, які намагалися встановити власний вплив. У цих умовах підпільні структури почали формувати збройні загони самооборони. Спочатку вони мали просто якийсь певний локальний характер. Це були невеликі групи, які захищали місцеве населення, забезпечували підпілля і поступово накопичували свій, зокрема, свій військовий досвід. Але вже у 1942-1943 роках ці загони почали об'єднуватися у більші формування. Так формується структура, яку починають називати Українською повстанською армією. Її головною метою проголошувалась боротьба за створення незалежної української держави. При цьому УПА діяла в умовах, які суттєво відрізнялися від умов регулярної армії. Вона не мала, по-перше, державної підтримки, не мала стабільних поставок зброї і не мала зовнішніх союзників, які могли б забезпечувати її стабільно ресурсами, які потрібні для проведення її діяльності. Тому, власне, стратегія УПА базувалася на партизанській тактиці. Підрозділи діяли невеликими мобільними групами, використовували знання місцевості, які вони мали, і намагалися уникати великих фронтальних боїв для того, щоб не нести втрат, не було жертв за рахунок того, що їхні підрозділи вони не були настільки багаточисельними, щоб вони напряму могли протидіяти відкрито величезній якісь армії, збройним формуванням і так далі. Основною територією діяльності були лісові райони Волині та, зокрема, Галичини, де було легше організувати підпільну мережу. Водночас повстанський рух, він поступово також розширювався, створювалися адміністративні структури, які координували діяльність різних загонів, формувалася власна система зв'язку, розвідки і постачання. Але найважливіше було те, що УПА діяла в середовищі, де одночасно перебували кілька військових сил. На території України вже діяли і були німецькі окупаційні війська, радянські партизанські загони, різні підпільні структури і також додатково польські певні, зокрема, формування. Бо польський уряд, він евакуйований був, приїхав в Великобританію, а саме польське населення, воно нікуди не ділося, на місцях також організовувалось, тому, зокрема, польські формування, вони також були.
І кожна з цих сил мала власні політичні цілі. Саме тому ситуація швидко перетворювалася на складну систему конфліктів. УПА не могла діяти ізольовано від інших учасників війни. Тобто, якщо, наприклад, якісь радянські партизанські загони могли нападати на УПА, то звичайно, що УПА захищалося, вона теж проти них проводила якісь контрнаступальні дії, операції і так далі. Чому? Бо це також були загарбники. Тобто не лише німецькі нацисти відповідні були загарбниками України, так само і радянські сили, так само і поляки. Тобто всі, хто не підтримував незалежну Україну, і всі, хто були ворожими формуваннями на теренах України, звичайно, що вони мали бути знищені, як і зараз є. Тобто будь-який окупант, який приходить на нашу землю, він звідси має їхати тільки в чорному пакеті або сталими водами кудись пливсти в відповідності на свою родину, звідки воно сюди вирішило прилізти. І дуже швидко підрозділи УПА почали вступати у бойові зіткнення з різними силами, які діяли, власне, на території України. Ці конфлікти мали різний характер. Це могли бути просто якісь локальні бої, іноді це могли бути якісь великі операції, іноді це могла бути боротьба за контроль над конкретними територіями. Саме тому твердження, що УПА воювала лише проти якогось одного противника, не відображає реальної картини подій того часу. Щоб зрозуміти це краще, потрібно розглянути конкретні приклади. І почати варто з питання, яке дуже часто викликає найбільше дискусій. Чи справді УПА воювала проти німецької окупаційної влади? Прокоментуйте, будь ласка, це відео, чи ви вважаєте, що УПА вони воювали тільки з СРСР, чи вони воювали з німцями, чи вони співпрацювали з німцями. Буде цікаво почитати ваші думки. Також ви зараз перебуваєте на каналі Контури історії. Мене звати Назар, я є автором цього каналу. Якщо ще на нього не підписані, то обов'язково підпишіться, у вас під відео є біленька кнопочка підписатися, ви на неї натискаєте, вже є підписані на канал, натискаєте також на дзвіночок, щоб ви могли утримувати сповіщення від Ютубу про всі нові випуски, які виходять на цьому каналі. Поставити лайк, вподобайку цьому відео, прокоментуйте. Таким чином Ютуб активніше рекомендую, просуває дане відео. Обов'язково додивіться його до кінця, бо попереду все найцікавіше. Також, якщо маєте можливість, бажання, можете підтримувати фінансово розвиток каналу, випуск нових відео. В описі під цим випуском також будуть всі актуальні реквізити. Це можна зробити на Монобанку, Приват, PayPal, якщо за кордону переказ, є також криптовалюта, тобто будь-якими доступними методами. Хто має можливість, реально підтримуйте. Всім дякую, бо це допомагає рухатись далі і створювати нові випуски. Ми повертаємося до, власне, тематики самого відео. Тому питання про відносини між УПА та нацистської Німеччини є одним із найбільш суперечливих взагалі всій історії, всій тематиці, що стосується УПА. Чому воно виникло? Через чорний піар і, скажімо так, пропаганду Радянського Союзу і сучасної Росії. Це досить вигідна політика. Якщо УПА співпрацювала з нацистами, це означає, що українці нацисти, і їх можна знищувати, так далі, так далі. Це дуже гарний пропагандистський хід зі сторони Радянського Союзу. Звичайно, що такого не було, це маленький, таке на випередження відповідь, але ми зараз, власне, розбираємося з цим детальніше, спираючись на історичні реалії. Часто дуже можна почути твердження, що між, власне, УПА та нацистською Німеччиною не було ніякого серйозного конфлікту, що вони, можливо, навпаки, взагалі співпрацювали. Але, власне, якщо подивитися на події 1942-1943 років, картина виглядає значно складнішою. Спочатку варто зрозуміти позицію німецької влади, зокрема, власне, щодо України. Після початку війни проти Радянського Союзу нацистське керівництво створило на українських землях систему окупаційного управління. Частина територій була включена до Рейхскомісаріату Україна, який очолював Еріх Кох. Отже, Еріх Кох – затятий ярий нацист, його політика була жорстокою і відверто колоніальною. Німецька адміністрація розглядала в той час Україну як джерело продовольства, сировини і робочої сили для Третього Рейху.
Взагалі, будь-які ідеї, що стосувалися української державності, вони не підтримувалися. Чому Гітлер не мав в планах створювати незалежну Україну? І логічно, що всі його посіпаки, всі, хто були назначені до управління над територією України, тобто вони ж мусили, скажімо так, притримуватися наказів, ідеї свого власне фюрера. Навпаки, окупаційна влада, вона намагалася максимально обмежити політичну активність місцевого населення. Тобто будь-які дії українців, будь-які націоналістичні рухи і так далі, це все пресікалося і тобто не давало ніякого підґрунтя для того, щоб випадково якимось чином це могло постати. Саме тому напруження між підпільними українськими структурами і німецькою адміністрацією почало зростати. Поворотним моментом став 1943 рік. У цей час підрозділи, власне, УПА почали активніше діяти на територіях, де раніше домінували німецькі загони. Повстанці нападали на невеликі військові пости, поліцейські відділення та склади. Однією з головних цілей було здобути зброю для ведення власне бойових дій, тобто боєприпаси, патрони, якісь гранати і так далі, і так далі. Це все, зокрема, можна було діставати в поліцейських участках, тобто якась табельна зброя, вона була за відповідності цей період часу, і, зокрема, якісь більші великі склади зброї, також це, власне, все можна було отримувати. Для повстанської армії це було питанням виживання, бо це були їхні ресурси для ведення бойових дій. Власного виробництва зброї майже не існувало, тому значна частина озброєнь здобувалася саме під час таких операцій. Крім того, напади на німецькі об'єкти мали і політичне значення. Вони демонстрували, що окупаційна влада не контролює територію повністю. Тобто немає порядку, що на будь-яку заставу, на якийсь гарнізон, на якийсь об'єкт військовий можуть напасти повстанці, знищити, розбомбити, підірвати його. І, звичайно, що в таких умовах німцям постійно потрібно було відволікатися і залучати додаткові сили для придушення таких акцій, повстань, і для більшого контролю над українськими теренами. І також показати, що на цих землях існує інша сила, яка веде боротьбу з загарбниками. Німецьке командування реагувало на ці дії дуже і дуже жорстко. Проводилися каральні операції, під час яких війська намагалися знищити повстанські загони і їхні, зокрема, бази. Іноді до цих операцій залишалися великі військові підрозділи. Бої між німецькими силами та підрозділами УПА відбувалися в різних регіонах Волині та Полісся. У деяких випадках повстанці навіть тимчасово брали під контроль великі населені пункти. Це дозволяло їм створювати локальні зони впливу, де діяли їхні адміністративні структури. Але також важливо зрозуміти, що УПА не могла існувати і взагалі вести таку певну класичну фронтову війну проти регулярної армії. Чому? Тому що більшість боїв мали партизанський характер, тобто якась засідка, набіг, виконали цілі, задачі, і відповідності, скажімо так, відступили для перегрупування, маскування і таким чином. Повстанці намагалися уникати великих зіткнень і діяли через раптові атаки, засідки та швидкі рейди. Це дозволяло їм завдати ударів по окупаційних силах і водночас зберігати власні підрозділи. Водночас ситуація на фронті поступово змінювалася. Після 1943 року Червона армія почала відтісняти німецькі війська на захід. Тобто, якщо до кінця 42-го року до Москви радянські війська вони відступали, німці наступали, повільніше, чим вони планували, але до кінця 42-го року був наступ. До 43-го року радянська Червона армія, вона вже перейшла в контрнаступальні дії, і вона вже наступала вплоть аж до захоплення Берліна в 45-му році і закінчення всієї Другої світової війни. І що означало, що радянські війська вони вже наступали і відтісняли німців, що на території України знову наближається інша сила, це, власне, радянська влада. Для УПА це створювало нову реальність, бо разом із відступом німецької адміністрації з'являлися радянські військові підрозділи, партизани і структури НКВС. І саме з ними повстанці вступлять у ще триваліший і ще масштабніший конфлікт, і він буде, навіть, я би сказав, більш такий затятий, більш такий смертоносніший, буде носити характер, на жаль, як для УПА, і як і, власне, для самої радянської влади.
Коли у 1944 році Червона армія почала повертатися на територію Західної України, ситуація для УПА кардинально змінилась. Німецька окупаційна влада поступово відступала, але це не означало завершення війни для повстанського руху. Навпаки, саме з цього моменту починається один із найтриваліших і найжорстокіших етапів протистояння. Для радянського керівництва існування УПА становило дуже серйозну проблему. Повстанський рух контролював значні території в лісових районах, мав підтримку частини, дуже великої частини місцевого населення і добре знав місцевість, що давало додаткові козири, додаткові переваги. Тому Москва вирішила ліквідувати цей рух максимально швидко. Для цього на західноукраїнські території були направлені дуже великі сили НКВС. Ці підрозділи спеціалізувалися на боротьбі з партизанськими формуваннями. Вони проводили масштабні за своїми розмірами антиповстанські операції, під час яких просічували ліси. Тобто вони брали якийсь квадрант, його повністю проходили, шукали там кригівки, якісь пастки, засідки і так далі, самих, власне, бійців УПА, і таким чином вони, термін просічували ліси, блокували населені пункти і намагалися виявити підпільні мережі. Одним із головних інструментів боротьби стала агентурна робота. НКВС активно створював мережі інформаторів, які повинні були повідомляти про діяльність повстанців. Крім того, використовували спеціальні групи, які імітували загони УПА для проникнення у підпілля. Це дозволяло стримувати інформацію про структуру, всього, власне, цілого повстанського руху. Але боротьба не обмежувалася лише військовими операціями. Радянська влада застосовувала і масові репресії проти населення, яке підозрювали у підтримці УПА. Тисячі людей були депортовані до віддалених регіонів СРСР. Ці депортації мали на меті позбавити повстанців соціальної бази. Бо без підтримки місцевого населення партизанський рух не може існувати довго. Попри це, УПА продовжувала чинити свій опір. Повстанські загони використовували мобільну тактику, проводили рейди, нападали на радянські загони та адміністративні структури. Іноді вони здійснювали операції навіть у районах, де вже була встановлена радянська влада. Це створювало постійну напруженість на цих теренах, на цих територіях. Також ще важливо розуміти, що для УПА ця боротьба не закінчилася разом із завершенням Другої світової війни. Це теж один із таких міфічних тейків, які Радянський Союз розповсюджував, що Друга світова Гітлер капут, і відповідності УПА воно також скажімо так, припинило своє існування і просто також кудись ділося. У травні 1945 року війна в Європі офіційно завершилась. Але на території Західної України бойові дії між повстанцями і радянськими силами тривали ще багато років. Окремі підрозділи УПА продовжували діяти навіть на початку 1950-х років. Це була одна з найдовших антипартизанських кампаній у післявоєнній Європі. Зрештою, радянська влада поступово змогла послабити повстанський рух. Яким чином? Масштабні операції НКВС, репресії та агентурна робота поступово знищували структури підпілля. Але навіть після цього пам'ять про цей спротив залишилася важливою частиною історії даного регіону. І саме ця боротьба стала однією з причин, чому навколо УПА сформувалося стільки різних інтерпретацій. Для радянської влади цей рух був ворогом, який потрібно було дискредитувати. Саме тому у післявоєнні десятиліття офіційна історія подавала УПА виключно як ворожі формування. Будь-які складні аспекти цієї історії вони майже не обговорювалися, але навіть у цьому складному контексті існували ще інші конфлікти, які впливали на ситуацію в регіоні. І одним із них були зіткнення між українськими та польськими власне підпольними структурами. І одним, власне, із них були зіткнення між українськими та польськими підпільними структурами. Окрім конфліктів з німецькими та радянськими силами, на території Західної України існував ще один складний фактор – це було польське підпілля. До початку Другої світової війни значна частина західноукраїнських земель входила до складу Польщі.
І після початку війни польські підпільні організації також почали створювати власні збройні структури. Однією з найбільш відомих була армія Краєва. Її головною метою було відновлення польської держави у кордонах, які існували до 1939 року. І саме тут виникла серйозна проблема, бо ці кордони включали території, на які претендували і українські політичні сили. Ну, тобто, розумієте, що є вже підґрунтя для величезного конфлікту, бо поляки не планували українські території нікому віддавати. Ось, ну, а логічно, що наші українські політичні сили, вони не планували бути під третьою окупацією зі сторони Польщі. Таким чином, на одних і тих самих територіях діяли різні підпільні структури з різними політичними цілями. У певний момент це призвело до збройних конфліктів. Особливо складною стала ситуація на Волині у 1943 році. Як бачите, все в 43-му році відбувалися самі такі найскладніші перипетії і моменти. У цьому регіоні відбулися події, які сьогодні відомі як Волинська трагедія. Це був один з найтрагічніших епізодів польсько-українського конфлікту. У ході цих подій загинула велика кількість цивільного населення з обох сторін. Історики досі досліджують причини і масштаб цих подій. Існують різні оцінки, які іноді значно відрізняються між собою. Але більшість дослідників погоджується з тим, що це був складний і трагічний конфлікт, який виник у контексті війни, окупації та боротьби за контроль над цими, власне, територіями. Ці події ще більше ускладнили ситуацію у регіоні, бо фактично на одній території одночасно діяли, по-перше, німецькі окупаційні сили, по-друге, радянські партизанські загони, українські повстанці та польські підпільні структури. І кожна з цих сил переслідувала власні політичні цілі. Ну, як ми бачимо зараз в сучасних політичних і, скажімо так, у політичних перипетіях наших взаємовідносин з Польщею, поляки досі не можуть пережити Бандеру, досі не можуть пережити УПА, і вони досі не можуть пережити Волинську трагедію. Хоча чомусь назва вона є Волинська трагедія, що поляки, польське цивільне населення діяло на території Волині, яка ніколи не була етнічними і історичними Польщами території. Поляки були на території Волині і України, вони були окупантами. Своя власна країна – це є своя власна країна, на війні завжди є жертви. Ось, і тому в цій волинській трагедії, чомусь поляки, вони не, скажімо так, не настільки на такому ж самому рівні не виносять операцію Вісла, допустимо, це теж своєрідна трагедія, де дуже велика кількість сімей вона розділилася, переселення. Поляки чогось не згадують, скільки вони вбивали, винищували українського населення, періоди кріпацтва, козаків і вся, якщо брати історія наших, скажімо так, взаємин з Польщею. Польща ніколи не була дружньою якоюсь країною для України. В сучасних реаліях це видно, наскільки теж Польща все більше і більше стає шовіністичною країною, і, на жаль, вона теж не є дуже сильно дружньою країною для сучасної України. Ось, бо як мінімум ці події вони були 70 років тому, зараз можна би було, скажімо так, взаємовідносини вибудовувати зовсім по-іншому, але як бачимо, поляки, вони як тоді, скажімо так, переслідували суто власні, також загарбницькі, скажімо так, інтереси. По сьогоднішній день нічого мало не змінилося. Тому в цій волинській трагедії моя особиста, можливо, суб'єктивна думка, жертви, відповідальність є рівносильна як на бійцях УПА, так і, зокрема, на тогочасному польському підпіллі. Ось, бо поляки сюди прийшли як загарбниками. Їх сюди ніхто не запрошував, їх сюди ніхто не кликав, і тому жертви під час якихось національно-визвольних змагань, вони є закономірні. І тому винити УПА в тому, що сталося, то сталося. УПА діяли в тих умовах, в яких ми зараз перебуваємо. Тобто, мені здається, в сучасній війні, якщо ви знищуєте окупанта, ворога, то ніяка адекватна людина, вона вам
нічого не зможе пред'явити. Цивільне населення російське, воно також є вороже, воно також сплачує податки, воно працює на військових заводах, воно працює на військовій машині сучасної путінської Росії, ось, і воно також є винне. Воно голосувало, вибирало Путіна, воно 26 років підтримує вектор цієї країни імперської, всю її політику і так далі, тому кожен росіянин, чи це пенсіонер, чи це дитина, чи це жінка, чоловік, чи він там на їхньому тому СВО, він сюди на нашу землю не прийшов загарбником, це його не виправдовує. Вся відповідальність лежить не лише на одному Путіну, лежить на всіх 140 мільйонах всіх тих росіян, які тішилися в 2014 році анексії Криму, вони тішилися розв'язані окуповані території Донбасу, вони тішилися жертвам, смертям українців і так далі, і так далі, і так далі. Тому виправдовувати і накидати якісь стейки, що УПА, воно боролося за незалежність України проти одразу 3 ворожих сил якимись не тими методами, хай собі якісь руські пропагандони або люди, скажімо так, не настільки великого інтелектуального надбання, вони собі що хочуть, можуть носити і так далі. УПА, вони були формуваннями, які боролись за незалежну Україну. І кожен українець зобов'язаний кожного року згадувати річниці і віддавати пошану УПА, що в нашій історії був такий період, були сотні тисяч людей, які були готові віддавати своє життя за незалежну Україну, щоб вона колись повстала. І по факту в 91-му році, як утворилася незалежна Україна, це також великий здобуток всіх тих жертв і всієї тої діяльності, яку здійснювали ОУН і УПА в період Другої світової війни. Ті, хто згідні зі мною, поставте вподобайку цьому відео, коментуйте і поширюйте відео. Якщо не підписані, то підписуйтесь на канал. Після завершення Другої світової війни історія повстанського руху, вона не завершилася. Вона перейшла в іншу площину інформаційну. Радянський Союз встановив контроль над територіями Західної України і почав формувати офіційне пояснення подій, які відбувалися під час війни. У цьому поясненні для УПА відводилася дуже чітка роль. Її представляли виключно як вороже збройне формування, яке діяло проти радянської держави. Будь-які інші аспекти цієї історії вони майже не згадувалися. Не говорили про конфлікти з німецькою окупаційною владою, не пояснювали складність ситуації на цих територіях, не аналізували політичні цілі всього повстанського руху. Натомість, скажімо так, радянська влада, вона пробувала і почала створювати дуже простий і зрозумілий, в свою чергу, образ. УПА – це є ворог. І вся історія повстанського руху зводилася до цієї формули. Цей наратив повторювався у підручниках, фільмах, газетах і всіх офіційних публікаціях. Протягом десятиліть саме таке пояснення було єдине дозволене. І тому не дивно, що багато спрощених уявлень про УПА збереглися до сьогодні. Бо вони формувалися не лише історичними дослідженнями, а й є політикою пам'яті. Після розпаду Радянського Союзу з'явилася можливість працювати з архівами, досліджувати документи і переглядати старі інтерпретації. І поступово історики почали відновлювати більш складну картину подій. Вона не є однозначною. У ній є суперечливі епізоди, є трагічні сторінки, є дискусії, які тривають досі. Але одне можна сказати точно. Історія УПА не зводиться до однієї простої формули. Це був рух, який виник у дуже складних умовах війни. Він діяв у ситуації, коли на одній території одночасно діяли різні військові сили. І тому конфлікти виникали з різними противниками. Саме це і пояснює, чому твердження про те, що УПА воювала лише проти одного ворога, не відображає реальної картини подій. Щоб зрозуміти цю історію, потрібно дивитися на неї трошечки ширше. Потрібно враховувати контекст війни, політичні цілі різних сил і складність того часу. І саме тому дискусії про УПА тривають і сьогодні. Бо історія рідко буває простою. І чим більше ми її досліджуємо, тим більше розуміємо, наскільки складними були події нашого з вами минулого. Якщо коротко підсумувати цю історію, можна сказати одну важливу річ. УПА діяла у час, коли Україна була територією Великої війни. На цих землях одночасно діяли різні армії, різні підпільні рухи і різні політичні проєкти.
Саме тому війна УПА не була війною проти одного противника. Вона була частиною набагато складнішого конфлікту, який охоплював усю Східну Європу. І зрозуміти цю історію можна лише тоді, коли ми дивимося на неї без спрощень. Якщо вам цікаво розбиратися у складних історичних темах і відокремлювати міфи від фактів, підпишіться на цей канал, поставте вподобайку, лайк цьому відео, щоб воно було корисно не тільки вам, а й для великої кількості людей, які його переглянуть. І напишіть у коментарях, який історичний міф варто розібрати у наступному відео. Хто має фінансову можливість, хто має бажання, реквізити в описі під даним відео, можете підтримати випуск нових відео. Я вам як автор наперед всім дякую. Побачимося з вами у наступних випусках і бережіть себе.